Геометрія, площа, об'єм і довжина. Гіпотенуза, сторони трикутника, квадрата, градуси кута. Спочатку греки виміряли землю, тепер без неї ну ніяк. Хапайте олівця, будемо креслити. Це геометрія. Привіт, мене звати Віктор Мельніков, я викладач математики в школі «Майбутнє». Сьогодні у нас заняття для 9 класу на тему «Задачі на арифметичні дії з векторами». Отже, що було раніше? Раніше ми з вами вивчали, в принципі, що таке вектори, як знаходити координати вектора, як знайти довжину вектора, як додавати і віднімати вектори. Нагадую, щоб додати і відняти вектори, щоб додати, треба використати або правило трикутника, або правило паралелограма. А також при додаванні векторів їх координати попарно додаються. При відніманні вектора координати попарно віднімаються. Також ми з вами досліджуємо, як множити векторне число, що при цьому відбувається з координатами. Нагадую, що якщо ми помножимо вектор на якесь число, його координати також множаться на це число. Також ми дивилися, що таке колінеарні вектори та їх властивості. Зокрема, що відбувається з їхніми координатами. Ну, наприклад, якщо у нас два вектори колінеарні, тоді їх координати будуть пропорційні. Сьогодні ми будемо з вами практикуватися в розв'язуванні різних задач на всі ці теми і властивості. Давайте подивимось на першу задачу. У нас є вектор, і треба знайти координати такого вектора, який колінеарний йому, і причому модуль якого вдвічі більший за модуль цього вектора. Ми з вами розбирали на попередньому уроці те, що якщо ми множимо число на 3, то його довжина збільшується втричі. Якщо тут модуль вдвічі більший, тобто довжина вектора вдвічі більша, нам треба помножити на 2. І вектор 2b, ми множимо всі координати на 2, тобто мінус 3 на 2, мінус 6, 2. Отже, це координати вектора, модуль якого вдвічі більший. Але при цьому нас запитують, скільки розв'язків має задача. І тут два варіанти насправді. Якщо у нас з вами є вектор, і нам треба довжина удвічі більша, ми можемо його помножити на 2, і тоді напрямок зберігається. Або помножити на мінус 2, і тоді напрямок просто буде протилежний. Тобто, мінус 2b буде мінус 3,1 множимо на мінус 2, буде 6 мінус 2. Це два протилежно направлені вектори, відповідно у них координати також протилежні, але при цьому довжини удвічі більше, ніж у вектора B. Давайте розглянемо наступну задачку. Задачку на доведення. У нас треба довести, що три точки лежать на одній прямій. Це можна зробити за допомогою векторів. Яким чином? От у нас є з вами три точки. А, Б, С. Ми можемо з вами розглянути два вектори. Вектор АБ і вектор АС. І тоді для того, щоб довести, що ці три точки лежать на одній прямій, достатньо довести, що ці вектори колінеарні. Цього буде достатньо, тому що якщо вектори колінеарні, то відповідно вони мають спільну точку А. І тоді очевидно, що всі три точки будуть лежати на одній прямій. Як це зробити? Шукаємо координати окремо всіх векторів. Шукаємо координати вектора АБ. Для цього від координати Б віднімаємо А. 4 мінус мінус 1 – 5. Мінус 7 – мінус 3 – мінус 10. І так само шукаємо координати АС. Від С віднімаємо А. Щоправда, там точка Д. Отак от. І тоді від точки Д віднімаємо точку А. Мінус 2 – мінус мінус 1 – мінус 1. 5 відняти 3, 2. Чи будуть ці вектори колінеарними? Для цього нам треба перевірити, чи існує якесь таке число, на яке ми можемо помножити один вектор, щоб отримати інший. Наприклад, оцей вектор. Ми легко бачимо, що під мінус 1 отримати 5, треба помножити на мінус 5. І дійсно, якщо ми мінус 1 помножимо на мінус 5, буде 5. І якщо ми 2 помножимо на мінус 5, буде мінус 10. Це означає, що ці два вектори, АБ і АД, вони будуть колінеарними. Тобто всі ці три точки будуть лежати на одній прямій, тому що ці два вектори мають спільну точку А. Насправді можна розглядати будь-які два вектори, які мають спільну точку в цій задачі. Ну, наприклад, замість АБ і АД можна було розглядати вектори БД і БА. Або ДБ і ДА. Тобто будь-які вектори, які мають спільну точку. Тоді, якщо вони колінеарні, то вони будуть лежати на одній прямій.
Давайте подивимось на наступну задачку. І уявімо, що в нас є гніздо. І два пташеня вирішили трошки з нього піти погуляти. І тоді переміщення першого пташеня задається вектором 4,3, а іншого 2,-3. І два питання. Наскільки друга пташка ближче до гнізда, ніж перша? І яка відстань між цими двома пташенятами? Відповідно, щоб відповісти на перше запитання, треба взагалі дізнатися, а яка довжина у першого, яка довжина у другого до нашого гнізда. Для цього нам треба знайти довжину вектора. Довжина вектора – це модуль векторів. Давайте знайдемо. Тобто, перше пташеня. Нам треба знайти довжину вектора 4,3. Це буде корінь 4 в квадраті плюс 3 в квадраті. Хто пам'ятає, це Піфагорова трійка і може одразу сказати відповідь, хто ні, потрібно порахувати. Буде 5. І друге пташеня. Для цього нам треба знайти довжину вектора 2,-3. Шукаємо 2 в квадраті 4, 3 в квадраті 9. 9 плюс 4 – це корінь із 13. Тоді, відповідно, наскільки друга пташка ближче до гнізда, треба відняти їх відстані. 5 – відняти корінь із 13. Це різниця їх відстані, отже, настільки на оце число друга пташка буде ближче до гнізда. Щоб відповісти на друге запитання, яка між ними відстань? Треба знайти відстань між цими двома пташенятами. Для цього можна застосувати вектора, нарисувати вектор, який сполучає пташенят. Давайте уважно подивимося, що це за вектор. Він виходить із кінця другого пташеня до кінця першого пташеня. Можна і навпаки нарисувати. Якщо ми таким чином нарисуємо цей вектор, то цей нарисований новий вектор – це насправді різниця цих двох векторів. Тобто, щоб знайти довжину оцю між двома пташками, можна знайти різницю цих двох векторів і знайти довжину того вектора. Так і зробимо. На друге питання. Знаходимо різницю векторів. На рисунку написано різницю векторів 4,3 і вектора 2,-3. Знаходимо, це буде 2,6. І для того, щоб знайти довжину цього вектора, нам треба скористатись нашою формулою. 2 в квадраті 4, 6 в квадраті 36. Це буде корінь із 40. Або 2 корінь із 10. Тому що 40 – це 10 на 4, 4 – це корінь із 4, це 2. Отже, відповідь – 2 корінь із 10. Давайте поглянемо на іншу типову задачку. У нас є три вектори, і треба знайти такі числа x, y, якщо один вектор виражається через інший за допомогою такого рівняння. Давайте спробуємо, як це можна зробити. Спочатку знайдемо окремі складові, тобто скільки буде x помножити на вектор a. Оскільки ми не знаємо x, ми так і просто записуємо, що це просто число помножити на координати вектора a. 1 помножити на x – це буде x. Мінус 4 на х, мінус 4х. Ось такий вектор. Вектор yb. Координати вектора b множимо на y. 0 на y – все одно 0. А 3 на y – 3y. Тоді, якщо ми рахуємо суму векторів xa плюс yb, то для цього нам треба додати відповідні координати. Х додати 0 – це х. 3y додати мінус 4x, так і буде 3y мінус 4x. І при цьому оцей вектор, він має дорівнювати вектор c, який має свої координати. Координати 2 мінус 17. Ми отримаємо два вектори, які мають бути рівними з нашою умовою. Це означає, що їхні координати також мають бути однаковими. Це означає, що у нас є саме система рівнянь. X дорівнює 2. І в той же час 3y мінус 4x дорівнює мінус 17. X ми вже знаємо, це дорівнює 2. Підставляємо, щоб знайти y. Тобто 3y мінус 4 на 2 – 8 дорівнює мінус 17. Отже, 3y дорівнює. Переносимо 8 туди, мінус 17 плюс 8 – це мінус 9. І ділимо і знаходимо, що y дорівнює мінус 3. Отже, це наша відповідь. X дорівнює 2, а y дорівнює мінус 3.
Оце два числа, які нам треба було знайти. Тобто в таких задачах ми завжди робимо все через координати. Множимо всі числа на координати, а потім отримуємо два вектори, які однакові, і прирівнюємо їх координати. Таким чином розв'язуємо якусь систему, яка там є, і отримуємо нашу відповідь. Давайте подивимось на більш складну задачку. За нашою мовою у нас є паралелограм ABCD. За умови там позначені точки. Точки М і Н. АМ до МБ. АМ до МБ як 1 до 2. Тобто ось тут десь. Х, 2Х, 1 до 2. І БН до НС як 2 до 1. 2 до 1. Y, 2, Y. Треба виразити вектор NM через вектори AB і AD. AB – ось вектор. Це вектор A. І вектор AD – це вектор B. Отже, в таких задачах варто подивитися на той вектор, який ми шукаємо, і взагалі дізнатися сумою чи різницею, яких векторів він є. А потім спробувати ті вектори, які ми знайшли, нові, вже їх виразити через відомі. Це буде трошки легше. От подивимося на вектор NM. Подивимось, де взагалі у нас правило трикутника тут є. Нагадую, що правило трикутника, ось у нас два вектори один за одним, кінець першого співпадає з початком другого, і тоді вектор, який виходить спочатку в кінець, це і буде сумою цих двох векторів. Отже, подивимось на NM. Це сума, яких векторів є. Це сума векторів NB плюс BM. Ось у нас і за правилом трикутнику знаходимо. Отже, можемо записати, що вектор NM – це сума векторів MB плюс вектор BM. N. NB плюс BM. Потім спробуємо усі нові частинки виразити через A і B. От давайте подивимося. Вектор NB. Ось він. І який вектор, частинкою якого можна його спробувати зробити. От у нас є вектор AD, який дорівнює B. І лежить на паралельних сторонах вектор NM. Це означає, що вони колінарні. Тобто існує просто число, на яке ми можемо помножити вектор B і отримати вектор NM. Ми знаємо, що оця точка N на вежі стороні BC відношення тут 2 до 1. 2 до 1. Це означає, що в принципі оцей відрізок за довжиною, він дорівнює 2 третіх від цього вектора, від цього відрізка. І потім нам треба подивитися уважно, куди направлений вектор. Вектор B і вектор NB направлені в протилежні боки. Це означає, що ми множимо на від'ємне число. Ми можемо записати, що NB – це мінус 2 третіх від вектора B. 2 третіх, тому що це 2 третіх від довжини, і мінус, тому що направлений протилежний бік. Потім так само спробувати зробити з BM. BM вже можна одразу через вектор A подивитися. Вони також направлені в протилежні боки. І також BM складає 2 третіх від всієї сторони AB. Оскільки в протилежні боки, то буде мінус, і завдовжиною 2 третіх. 2 третіх від вектора A. Тоді NM – це сума оцих двох векторів. Тобто записуємо суму оцих двох через А і Б. Тобто кінцева відповідь – мінус 2 третіх, вектор Б, мінус 2 третіх, вектор А. В таких задачах краще завжди той вектор, який ми шукаємо, спочатку якимось чином відобразити через якісь сусідні вектори, а потім подивитися, можливо, ці сусідні вони якось виражаються через те, що є в умові задачі. Щоб потренуватися, давайте розв'яжемо щось подібну задачку на цю. У нас з вами є трикутник ABC, і медіани перетинаються в точці M. Якийсь трикутник ABC. І медіани в точці M. Ось у нас медіани. Тут нехай буде ще одна медіана. І ось точка M. Нам треба виразити вектори BM. Оцей ми шукаємо. Через вектори BA і BC.
Справді. Ми знаємо властивість із курсу геометрії, те, що точкою перетину медіани діляться у відношенні 2 до 1, рахуючи звід вершини кута. Тобто BM до МК відноситься як 2 до 1. Тобто 2х, х. Насправді тут, якщо ви помітите одну річ, буде розв'язувати набагато простіше. Якщо це трикутник, ми можемо його дорисувати до паралелограма. І тоді, якщо ми продовжимо нашу медіану, вона якраз потрапиться у цю точку. Чому так? Тому що ось ці діагоналі, вони точкою перетину діляться навпіл, оскільки це діагональ, це буде точка перетину цих штучок, і якраз так вийде. Якщо ми додамо вектори BA і BC, ми одразу можемо побачити, що за правилом паралелограму це буде вектор оцей новий великий. Оце буде сумою цих двох векторів за правилом паралелограму. Давайте позначимо тут точку D. Тоді вектор BD – це сума векторів BA і BC за правилом паралелограму. Тоді яку частинку вектор BM займає від всього вектора BD? По-перше, вони співнаправлені. А потім подивимося, якщо це 2 до 1, 2х і х, а ми знаємо, що в паралелограмі точкою перетину діагоналі діється навпіл. Тобто оце 2х плюс х – 3х, отже це також 3х. Тоді оце вектор BM, яка частинка? Це 2х поділити на все. 2х поділити на 6х – це 2 шостих або 1 третя. Це означає, що вектор BM – це 1 третя від вектора BD. Так і запишемо. BM – це 1 третя від вектора BD. А BD – це сума векторів BA і BC. Тобто виходить, що це 1 третя векторів BA плюс BC. У відповіді у нас фігурують лише вектори BA і BC, тобто те, що у нас питали в умові – вирізати BM через вектори BA і BC. Ми це зробили. Давайте тепер подивимось на задачу з туристом. Він з вами був у одному таборі, а потім його переміщення протягом 3 днів можна описати векторами. Спочатку він пішов за напрямом, який дорівнює, відповідає вектору 1,4, потім 4-1, і потім 1,5. Питання, яка відстань від табору до туриста зараз? Якщо ми знаємо його переміщення протягом 3 днів, як знайти зараз відстань? По-перше, як розв'язати цю задачу? По-перше, ми можемо знайти суму цих векторів. Тобто, якщо у нас спочатку був рух таким чином, потім таким чином, то загальне переміщення протягом цих 2 днів буде сумою цих 2 векторів. Потім, якщо в наступний день він пішов ще туди, то це вже буде, оці 2 вектори у нас вже їх не будуть, а буде вже зелений за 2 дні і ще третій. І тоді кінцево це буде оцей вектор, сума цих 2. Або взагалі сума цих всіх 3. Можна згадати минуле наше заняття, де ми досліджували одну задачку, там, де у нас попарно виходили з кінців попередніх векторів вектори, і їх сума – це просто вектор, який сполучає початок першого і кінець останнього. Тобто в нашому випадку що треба зробити? Треба додати всі ці 3 вектори, а потім знайти довжину цього новоутвореного вектора. Ну, давайте це спробуємо зробити. Вектор 1,4, вектор 4-1 і вектор 1,5. Попарно додаємо всі координати. 1 плюс 4 – 5, плюс 1 – 6. 4 плюс 5 – 9, мінус 1 – 8. Отже, це вектор, який відповідає 6, 8. Це сума всіх векторів. Для того, щоб знайти відстань від туриста до табору, треба знайти довжину цього вектора. 36 плюс 64 – корінь 100, тобто 10. Тобто відстань від початку до тієї точки, де зараз турист, через 3 дні, дорівнює 10. Давайте поглянемо на ще одну задачу. У нас з вами є відрізок довжиною 18 см АБ. І позначили точку С так, що BC дорівнює 6. Причому на відрізку, тобто всередині. Отже, це 6. Якщо всього 18, то це 12. І у нас 3 завдання. Треба вирізати вектор АБ через вектор АС. Вектор АБ – це оцей весь великий. Вектор АС
Ось так, частиночка. Тобто, на що треба помножити вектор АС, щоб отримати вектор АБ? По-перше, очевидно, що на додатню число, оскільки напрямок збігається. А потім треба подивитися на довжини. Якщо довжина вектора АБ – це всього 18, довжина вектора АС – 12, то якщо ми 18 поділимо на 12, отримаємо число 3 других. Якщо ми 12 помножимо на 3 других, то отримаємо 18. Тобто вектор АБ – це 3 других вектора АС. Так само зробимо інші задачі. Наприклад, вектор BC через вектор AB. BC – це оцей маленький вектор. А вектор AB – великий, ось він нарисований. Як отримати BC із AB? Оскільки напрями протилежні, множимо на від'ємне число. А потім дивимося на довжину. На що треба помножити AB, щоб отримати BC? Так, і також бачимо співвідношення 6. Ділимо на довжину великого вектора 18, це буде 1 третя. Якщо ми 18 помножимо на 1 третю, то отримаємо 6, довжину цього вектора. Тобто нам треба помножити вектор АБ на мінус 1 третю. Вектор АБ множимо на мінус 1 третю, щоб отримати вектор БЦ. На мінус, тому що протилежно направлені, 1 третю за довжиною знижую. Вектор АС через вектор БЦ так само робиться, можете зробити це самостійно. Давайте розглянемо більш складну задачу. У нас є два відрізка A1, B1 і A2, B2. A1, B1, A2, B2. Вони не паралельні, це просто два відрізки. У нас є дві точки, M1 і M2, які лежать посередині. Ці відрізки нерівні, довжини нерівні і все так далі. Треба довести, що вектор M1, M2 дорівнює половині суми векторів А1, А2 і Б1, Б2. Тобто оцей вектор півсумі оцих двох. Яким чином це можна зробити? Для початку давайте розглянемо з М1, М2. І запишемо його через суму якихось векторів. Можна записати через суму трьох векторів. М1, А1, додати А1, А2 і додати А2, М2. І це і так і запишемо. MA1 плюс A1, A2 плюс A2, M2. І так само запишемо суму M1, M2 через вектори, які буде, через суму векторів, який буде містити вектор B1, B2. Можна так написати, що це буде сумою векторів M1, B1 плюс B1, B2 і B2, M2. І запишемо цю суму. А потім додамо. Тоді, якщо ми додамо, то зліва у нас вийде 2 М1, М2. А справа давайте подивимося. Якщо ми подивимось на суму векторів МА1 і М1, Б1. Ці два вектори протилежно направлені. За довжиною вони однакові. Це означає, що якщо ми їх додамо, вони один одного знищать, вони їх не буде більше. Тобто при сумі оце буде 0 вектор, вони зникнуть. Так само, якщо ми подивимось на А2, М2, А2, М2 і Б2, М2, вони також протилежно направлені, а за довжиною однакові. Це означає, що якщо ми їх додамо, вони теж знищаться. Тобто справа у нас залишиться А1, А2 плюс Б1, Б2. І якщо ми поділимо на 2, ось у двійку, звідси її заберемо, то буде якраз те, що нам треба було довести за умовою задачу. Цікаве запитання, а що якщо А1 і Б1, вони будуть перемішані? Тобто тут буде точка Б1, тут буде точка А1. Чи буде виконуватися все те саме? Спробуйте самостійно подивитися, що буде виконуватися в цьому випадку, і подивитися, чи буде ця формула правильною. Зараз у мене запитання до вас. Якщо дано два вектори, і відомо, що координати першого вектора 1, мінус 2,
а вектора b мінус 2, 4, то яка з рівностей буде правильна? Давайте подивимося. Чи правда, що вектор а дорівнює мінус 2 помножити на вектор b? Отже, ми маємо координати вектора b помножити на мінус 2, щоб отримати вектор а. Якщо ми координати b помножимо на мінус 2, мінус 2 на 2 – це буде 4, мінус 8. А координати вектора а – 1, мінус 2. Отже, це неправильно. Якщо ми подивимося на другу рівність, а дорівнює мінус вектор b. Це означає, що вектори а протилежні до координат вектора b. Тобто, якщо протилежні до координат вектора b, буде 2, мінус 4. 2, мінус 4 – це неправильно, тому що у нас вектор а – 1, мінус 2. І якщо ми подивимось на третю рівність, то вектор b – це мінус 2 помножити на вектор а. Подивимось по координатам. Якщо ми мінус 2 множимо на координати вектора а, буде мінус 2, 4. А мінус 2 і 4 – це і є координати вектора b. Таким чином, правильна рівність – це третя рівність. Давайте підсумуємо. Сьогодні ми з вами розв'язували різні задачі на арифметичні дії з векторами. Суми, різниці, множення і так далі. Для того, щоб ефективно їх розв'язувати, варто самому перерозв'язувати кілька задач, тому візьміть, будь ласка, якісь підручники чи збірники задач і прозв'язуйте задачі на цю тему. Дякую, до побачення.